za Hristos, to má je v uchách, nechaj počuje holos mi, že skoro prídu v síli ducha, zasvíču vže svítilník tvý. Раджу тобі купити в мене золото перечищене, що збагатився і звеселився, тоді прославиш ти мене. Купи собі одежу білу, щоб зодягнувся нині ти. І одягни її на тіло, щоб не видно наготи. Раджу тобі купити в мене золото перечищене, щоб збагатився і звеселився, тоді прославиш ти мене. І мазі від очей купити я нині раджу сам тобі, щоб твої очі намастити, щоб не жив ти у злобі. Раджу тобі купити в мене золото перечищене, щоб збагатився і звеселився, тоді прославиш ти мене. Я стукаю до серця твого, а ти як чуєш відчини. Хто прийме, то прийду до нього, і там вечерять буду з ним. Раджу тобі купити в мене золото перечищене, щоб збагатився і звеселився, тоді прославиш ти мене. Раджу тобі купити в мене золото перечищене, щоб збагатився і звеселився,